вже почався кашель. Вот. Мені папа быстренько зробив чайок з собою. Вот я розплилася, хоча навіть нічого на голові ще не робила. Не розпрямо. Не робила там, типу, пальчиками гарно кути. Я вже в дорозі, трохи запізнююсь. Із-за того, що я змивала макіяж, перефарбовувалась, а він в мене не виходить.